Сьогоднішнє засідання викликано тим, що дуже багато питань поставило перед районом, перед тими змінами в бюджет, які ми мали прийняти і не були прийняті. З державного бюджету нам було виділено 834 тисячі на соціально-економічний розвиток. Це цільові кошти на реконструкцію опалювальної системи з заміною котлів на дві школи. Це Новосільська школа на 718 тисяч і Сасівська школа 116 тисяч. Крім того, пропонуємо у районному бюджеті провести перерозподіл. 290 тисяч – це програми охорони здоров'я і 70 тисяч – на програму розроблення схеми планування території Виноградівського району. Це на сміттєзвалище. Пропонуємо із районної освіти 200 тисяч зменшити і передати цільову субвенцію Хижанській сільській раді на будівництво глибинної свердловини. У селі Хижа, де вже 4 місяці не працює дитячий садок за відсутності води, і в бюджеті, в проєкті бюджету 200 тисяч передбачено на проведення на буріння свердловини. З освіти 200 тисяч зняти і дати на дошкільний заклад, якщо в нас є резервний фонд, шукати інші шляхи. Наші школи останні пасуть задніх в області. Або директори шкіл не справляються з тими коштами, які виділяють. Скільки я розумію, відділ освіти їм дає кошти в роки. Або вони займають не своєю справою. Школи наші в області самі бідні, а то правда. Чому ці кошти не освоюються? Є одна така пропозиція, щоб все-таки тих 200 тисяч залишити в освіті на тому рахунку, який є, а з резервного фонду ще зняти 200 тисяч і направити на Хижу. Проти? Утримуємося, рішення прийнято одноголосно.